Сьогодні, 5 травня, у більшості районів Полтавської області переважає надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це повідомляють у ГУ ДСНС Полтавщини. За даними рятувальників, за травневі вихідні сталося 11 пожеж в екосистемах. Дві з них у лісах. Під час надзвичайного рівня небезпеки, який оголосили сьогодні, на більшій частині області ліси відвідувати заборонено. При такому класі забороняється заїжджати в лісові масиви, особливо це хвойні лісові масиви. Ні в якому разі там не розводити багаття. Тобто, як ми бачимо, для цього навіть працівники лісових господарств зараз роблять поблизу лісу такі спеціальні майданчики, де можна це відпочивати, де можна розводити багаття, для того, щоб люди не заїжджали в лісові масиви. Але чомусь, інколи люди нехтують цим правилом, зламують шлагбауми,